Черниці з Ліми поширюють слово Боже через рок. 11 жінок створили музичний гурт, самі пишуть музику, тексти і гастролюють світом. А наступного тижня у них один з найбільших концертів. Черниці з Ліми самі вивантажують інструменти з автомобіля і потроху налаштовуються на гру. Ця репетиція для них чи не найвідповідальніша, адже наступного тижня черничий рок-гурт виступатиме перед Папою Римським. Понтифік завітає на святкування Дня молоді до Панами, де й відбудеться концерт. Ми насолоджуємося нашою музикою і тим, що хочемо донести через неї. Вона має торкнутися багатьох людей. Якщо Папа Римський теж нас побачить, ми будемо задоволені. Рок-гурт «Служниці» створили 11 черниць ще 2014-го. Усі вони приїхали до Ліми з різних куточків світу – Китаю, Еквадору, Японії, Чилі та Коста-Рики. Тому свою зустріч називають Божим задумом. Пишуть мелодійний християнський рок. Кажуть, у такий спосіб хочуть поширювати любов, радість і надію. Слова, які звучать під музику, дуже сильні. Це послання світу, яке ми хочемо справді поширювати. Ми багато молимося, молитва для нас дуже важлива. Просимо Бога просвітити нас, допомогти підібрати особливі слова, здатні змінити серця людей. За 5 років існування рок-гурт набрав чималої популярності. Черниці з концертами відвідали 11 країн. У гурту є навіть канал на YouTube, де вони викладають записи своїх пісень і навіть мають кілька кліпів. Ролик, який вони зняли на даху Хмарочоса, зібрав понад 2 мільйони переглядів. Це благословення, що ми змогли опублікувати своє перше музичне відео. Кліп «Довіряйте Богу» вже має 2 мільйони переглядів, і завдяки йому ми побували в багатьох країнах, які раніше не відвідували. Черниці грають здебільшого в дитячих будинках, лікарнях та школах. Часто відвідують і жіночі в'язниці. Співають на благодійних концертах. А перед Папою Римським виступатимуть уже втретє. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер».